Чернівчанам, які під час карантину опинилися у скруті, роздадуть продуктові набори. Це стосується не тільки соціально незахищених, але й тих людей, які потрапили у складні життєві обставини через втрату роботи. Продукти, які мають великий термін зберігання і які швидко не псуються, і які там, крупи, олія, порошок. Зараз у департаменті праці та соцзахисту населення міста формують списки тих, кому дадуть продуктові набори, паралельно визначаються із способом, як це робити, аби уникнути масових контактів. Цю роботу підключилися наш кол-центр 1580. Ми їм дали опитувальник такий. Людина повинна вказати. Передзвонити, сказати своє місце реєстрації. І одним із пунктів того опитувальника є питання, чи людина зможе сама отримати, підійти в певне місце, яке їй буде вказано за цим пакунком, чи цей пакунок треба підвести. Один такий набір приблизно буде коштувати 250 гривень. Загалом на те, щоб хоч трохи чернівчанам поповнити полиці із запасами їжі, депутати міської ради виділили 2,5 мільйони гривень.